Людмила Чижова, мені знову наснились червоні вітрила. Мені знову наснились червоні вітрила, білі хмари та сині хвилі. І чийсь голос, знайомий, милий, замукає мене, все кличе. І за хвилями, і за хмарами, все зникає, неначе марами. Лише чути, як у відчі, уже ледь чутно кохаю. Леся Українка, хто вам сказав, що я слабка? Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, як я завела жалі та голосіння? Тож була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакуча верба золотом багряне стане. Коли ж суворя зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвітом.